Вітаю в етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Більше половини українців, а саме 53%, підтримують відновлення транспортного сполучення та повноцінних зв'язків з окупованими територіями України, зокрема і з окупованим Кримом. Про це свідчать результати нещодавно опублікованого соціологічного опитування, яке було проведене Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення програми розвитку ООН. Опитування проводилося у травні і червні 2020 року. В ньому взяли участь мешканці всіх регіонів України, крім, звісно, окупованих територій Донецької і Луганської області, а також Криму. Окрім того, за збереження транспортного та економічних обмежень висловилися майже 23% респондентів. Повністю заблокувати окуповані Росією українські території хочуть 8% опитуваних. Більш докладно про результати соціологічного дослідження та про те, якою має бути комунікація з окупованим півостровом, ми поговоримо з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, Рефат ага. Доброго дня. Доброго дня. От перше моє питання щодо цього опитування. Я не знаю, чи звернули ви увагу. Мою увагу, от я хочу просто процитувати одне з питань. Алло. Так, Рефат ага, чи чуєте ви нас? Алло. Так. Щось у нас проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що зараз наші редактори його поновлять. Я поки зачитаю вам, наприклад, от такі речі. За те, що на питання, якою має бути державна політика України стосовно непідконтрольних уряду українських територій, були такі відповіді запропоновані. Державна політика має бути відновлення повноцінних зв'язків з населенням непідконтрольних уряду українських територій, а також транспортного сполучення. 53% респондентів відповіли так на це запитання. 23% сказали, що має бути збережений поточний стан речей. Тобто держава декларує підтримку населення на підконтрольних уряду територіях, але продовжує економічну і транспортну блокаду. І третій варіант відповіді – необхідно ввести повну блокаду непідконтрольних Україні територій. Так, на це твердження відповіли 8% респондентів. У нас поновився зв'язок з Рефатом Чубаровим. Вітаю вас, пане Рефате. Чи чуєте ви нас? Щось йде, переривається трошки голос ваш. Ну, це такі проблеми з скайп-зв'язком. Зникаєте. Чи чуєте? Ну, давайте тоді ще раз попросимо наших редакторів перенабрати, а я зацитую наступні питання. От, наприклад, респондентам було запропоновано вибрати з тверджень те, яке, на їх погляд, є, з яким вони радше згодні. Одне з тверджень звучало так. Жителі непідконтрольних Україні територій є жертвами конфлікту і тому потребують всеобічної підтримки з боку України. Так, на це твердження відповіло 55% респондентів. Інше твердження. Жителі непідконтрольних уряду України територій такі самі громадяни, як і всі інші громадяни України, тому не потребують додаткової підтримки. Схвально на це твердження відповіло 19% респондентів. Жителі непідконтрольних територій України залишилися проживати в окупації за власним бажанням, а тому їх не треба підтримувати. Так вважають 11% респондентів. І майже 15% респондентів відповіли, що вони не цікавляться питанням людей, які залишилися в окупації, тому їм важко відповісти на це питання. От такі дуже контроверсивні відповіді. Я сподіваюся, що зв'язок у нас поновився. Мені говорять, що ще ні. Тож, це опитування було проведено на замовлення Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення програми ПРООН. Це програма розвитку ООН. От, наприклад, що по результатах цих досліджень розповіла Дафіна Герчева, постійна представниця ПРООН в Україні. Вона сказала, що вкрай важливим, аби в ці складні часи толерантність та повага до прав людини були основою для будь-яких рішень. Пандемія стала для всіх нас
нас додатковим поштовхом, аби з більшою турботою та солідарністю ставитися до всіх співгромадян та нікого не залишити без уваги. А Альона Луньова, представниця, менеджерка Центру з прав людини «Зміна», зауважила, що результати цього опитування, на її погляд, вкотре доводять гуманістичність поглядів українців та про те, що українці бажають підтримки постраждалих від конфлікту та відновлення зв'язків із населенням підконтрольних уряду України територій. Це дуже важливі показники в контексті задекларованого державного курсу реінтеграції, вважає Альона Луньова, а також для застосування владою України позитивних дій, зокрема таких, як спрощений порядок вступу дітей з непідконтрольних територій до закладів вищої освіти, повідомила вона. Тож, мені повідомляють, що зв'язок таки поновився. Ну що ж, зробимо ще одну спробу. Вітаю вас, пане Рефате, чи чуєте ви нас? Так, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу спитати вас по опитуванню, яке було опубліковане КМІСом. Є дуже багато, тобто 53% українців вважають, що має бути відновлене транспортне сполучення. Але я не знаю, чи звернули ви увагу, мене зацікавили твердження, серед яких респондентам пропонувалося обрати те, з яким вони радше згодні. От, наприклад, твердження звучить так, що респонденти вважають, що мешканці окупованих територій є жертвами конфлікту, і тому вони потребують всеобічної підтримки. Або, наприклад, мешканці підконтрольних територій вважають, що мешканці непідконтрольних територій залишилися проживати в окупації за власним бажанням, тому їх не має підтримувати Україна. Пане Рефате, я хочу спитати от саме про таку форму постановки питань, тому що пропонувалося не тільки обрати і визначити свою позицію щодо людей в окупації, але й зробити певні висновки щодо їх підтримки. Як ви оцінюєте опитування, яке презентував КМІС? Ну, тут можна дуже багато говорити. В першу чергу, я не хочу ставити і не буду ставити під сумнів результати цього дослідження, але готовий був би говорити з авторами цього дослідження про, власне, інструментарій, який використовувався, в тому числі ті формулювання питань, і на деякі з них ви вже звернули увагу. Дивіться, тут немає нічого про права людини, про масові облави, вторгнення в домівки кримських татар, арешти, незаконні суди, зникнення людей. Тут немає про те, що тисячі людей з Криму вже позбавлені права жити на своїй землі, в своїх домах, їх викинули, як за часи Сталіна, зовні Криму. Тут багато чого немає. І тому можна якимсь чином думати про те, що частина людей, відповідаючи на поставлене їм питання, вони не уявляли собі комплекс того, що відбувається в Криму. Хоча я не такий все-таки, знаєте, скажімо, оптиміст і в цьому. Я знаю інші дослідження саме цього поважного соціологічного закладу. Вони проводили в лютому 2020 року. Тобто в цьому році вони ставили питання, як ставляться населення України до Росії та населення Росії до України. Якщо хтось забув, я нагадаю, що в Україні в лютому 2020 року добре або дуже добре до Росії ставилося, згідно дослідження цього закладу, 54% українців. Я скажу, що в Росії, навпаки, тих, хто ставився добре або дуже добре до України, було менше. Їх було, здається, 41%. Отже, бачите, цифри просто коригуються один з одним. Ті, хто не розуміє, що йде війна, що українська держава і українська незалежність є під великим ризиком, ті, хто цього не розуміє, вони думають, що з окупованими територіями треба відкривати всі шляхи для комунікації, не дбаючи про тих людей,
а їх сотні і сотні тисяч, чиї права брутально порушуються в окупованому Криму або на неконтрольних територіях Донецької і Луганської областей. Ну от відновлення транспортного сполучення, зняття економічних заборон називається гуманістичними діями. І міжнародне право дає чітке визначення, хто несе відповідальність за дотримання гуманітарного права, а також прав людини на окупованих територіях. Але з іншого боку, міжнародне право зобов'язує державу-суверена зробити все можливе для того, щоб полегшити життя людей на окупованих територіях і сприяти відновленню їх прав. На ваш погляд, якими мають бути дії України, щоб вона виконала свої зобов'язання по відновленню прав мешканців окупованих територій, якщо, як я зрозуміла, питання транспортного сполучення ви не розглядаєте як гуманістичний жест? Ну, дивіться, я знову в якійсь мірі буду повторюватися. Тут дуже важливо просто бути впевненими в тому, що наші громадяни висловлюють свою позицію, будучи абсолютно впевненими в тому, що вони усвідомлюють суть того питання чи явища, навколо якого вони висказуються. От я знову дивлюся і от читаю. Мають бути відновлені повноцінні зв'язки з населенням непідконтрольних уряду України територій, транспортне пасажирське сполучення. Ну, зрозуміло, будь-яка здравим таким, знаєте, підходом до життя людини скаже, ну да, чому ні? Але чому тут би не запитати, це вже до авторів цього дослідження, чи мають бути відновлені повноцінні зв'язки з непідконтрольними територіями за умови, що там і перелікувати, що там відбувається тотальне порушення прав людини, повальні арешти, ну і таке інше. Щоб люди просто подумали, для чого це повноцінне транспортне пасажирське сполучення, для кого. А в той же час я хочу сказати про те, що люди десь внутрішньо відчувають, що ми не маємо поривати з людьми. Це абсолютно правильно. Тобто українська держава, українська спільнота має абсолютно дбати про тих людей, які на окупованих територіях. І тут соціологи, які виходили з такими опитуваннями, вони мали би бути більш конкретнішими. Тоді як він має, тому що, розумієте, тут є певний момент. Людям пропонують, їм кажуть, чи вважаєте ви, що треба дбати? Вони кажуть, так. Їм кажуть, ну тоді, чи згодні ви відкрити транспортне сполучення? Ставиться знак рівняння. От буквально нещодавно в інтерв'ю Радіо Свобода прем'єр-міністр України Денис Шмигаль знову повторив про те, що Україна може пустити воду з гуманітарних міркувань. Але я цитую про те, що він сказав, що вода не може в жодному разі постачатися окупантам, окупаційним військам для потреб військових баз. От люди чують все це, що можна дати воду каналом, але не для окупаційних військ. І вони складають свою точку зору. З іншого боку, ми з вами бачимо низку акцій, які проводять переселенці з Криму, як то, наприклад, нещодавно був запущений прапор через адмінмежу український на території окупованого Криму, або, до прикладу, буквально от сьогодні проводиться акція на підтримку Олега Приходька. Всі ці акції проводять кримські переселенці. Ми знаємо, от, наприклад, прапор український, прапор єдності, який в Рівному підписував Євген Новицький, відомий вам і мені кримський активіст, людина, яка пройшла з нами Кримські майдани. Тобто ми, як переселенці з Криму, роблять дуже багато таких акцій. Але українці їх не бачать. Вони чують прем'єр-міністра, вони чують запитання від соціологів про те, що полегшення життя – це відновлення транспортного сполучення. І роблять висновки. Пане Рефате, що треба робити, щоб все ж таки доносити думку про те, якою має бути політика держави до широкого загалу? Політика держави має бути комплексна. Знаєте, ані уряд, ані суспільство, там, де стосується прав людини,
прав народу, я тут маю на увазі цілісний заложник, у нас там є кримськотатарський народ, ані уряд, ані суспільство не мають права обирати ті питання, які вони нібито можуть вирішити або повпливати на їх вирішення, а іншими просто нехтувати. Питання прав людини, забезпечення прав людини мають вирішуватися в комплексі всі. І тому, коли ми думаємо про те, щоб надавати воду для постачати воду по Північно-Кримському каналу, ми маємо дуже чітко знати про те, як це буде впливати на ситуацію, на положення людей з їхніми правами, в тому числі на їхнє право жити на деокупованій території, на території, де буде суверенітет їхньої, української держави. І якщо на це питання, а це питання прав людини, людина має право вирішувати свою долю на своїй землі. Якщо це питання не вирішується, то значить просто ми маємо обговорювати, як забезпечувати це право. Буквально сьогодні мені десь годину тому написали рідні з суду, який відбувається над кримськими татарами в Ростові-на-Дону. І вони мені просто написали, як просто цинічно до них поводяться російські судді, не допускають ані мати, ані дружину, яка приїхала з дітьми, щоб діти могли б хоча б побачити батька, якого вони не бачать декілька років, на суду, хоча б за ґратами, але щоб побачили обличчя свого батька, і їх не пускають до суду. Скажіть мені, будь ласка, що ми можемо обговорювати? Яке словосполучення, коли одних людей кидають за ґрати, одних людей катують, а іншим хочеться просто більш комфортно доїжджати до Криму. Те, що пропонував прем'єр-міністр Шмигаль, це остання пропозиція щодо постачання води, але таким чином, щоб диференціювати, мовляв, оце окупанти ні зась, а оце громадянин України, це просто дурне. Я вибачаюсь за таку оцінку. Якщо це може забезпечити прем'єр саме таким чином, як він це сказав, то я готовий вибачитися. Але ж цього не можна. І тому треба говорити про те, як нам забезпечити деокупацію Криму, а не просто гратися в різні такі, знаєте, в різні такі гри, які нібито говорять про наше піклування правами людини. Імітація турботи про людей, які живуть на окупованих територіях, не займаючись головною відповідальністю держави, деокупацією цих територій, це просто є і недоцільно, але це є і цинічно. Імітація – це цинізм. Я хотіла обговорити з вами ще одне питання. Це протестні акції в Білорусі. Президент Білорусі Олександр Лукашенко висловився, він закинув Україні тиск на Білорусь, більше того, про те, що Україна щось вимагає від Білорусі. Ви написали пост про те, що насправді те, що відбувається сьогодні в Білорусі, недоброзичлива позиція і минулого керівництва Білорусі, і якраз опозиціонерів, до речі, тому що і пані Тихановська не могла відповісти на питання, чи Крим, а при цьому зізналася, що вона з чоловіком їздила, відпочивала і все там красиво. От всі ці речі. Ви написали про те, що це дає підстави Україні вимагати іншого майданчика по Мінську. Навіщо? Пане Рефате, чи чуєте ви нас? Дивіться, виглядає зараз ситуація так, от буквально, да, я чую, зараз ситуація виглядає так, що при будь-якому розвитку подій в Білорусі для нас виникають нові ризики, і для нас не буде полегшення, бо, здається, Москва зберігатиме контроль і за умови, якщо Лукашенко зможе зберегти свою особисту владу, і за умови, якщо там відбудеться зміна на цій посаді президента. І я дуже боюся, щоб вся ця міжнародна реакція не завершилася лише
чергове В нас проблеми знову зі зв'язком. Я сподіваюся. Пане Рефате, ми зараз спробуємо вас І якимись такими, знаєте, Так, ми чуємо вас. Діями, які спрямовані лише на те, щоб щось зреалізувати по відношенню. Ми все ж таки спробуємо, пане Рефате, я вибачаюся, ми спробуємо вас перенабрати, тому що дуже погано було чутно. Давайте зараз наші режисери ще раз наберуть Рефата Чубарова, а я хочу зацитувати статтю, яка вийшла на українському виданні «Апостроф». Це колонка, автором якої є колишній посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині. Він виконував свої обов'язки 10-17 року. 12 серпня він на сайті «Апостроф» опублікував колонку під назвою «Північно-Кримський канал. Прагматичний варіант». Олександр Левченко, саме так звуть екс-посла України в Хорватії, пропонує все ж таки пустити воду в окупований Крим, але за певних умов. Перше, це негайне виконання російською стороною пункту 10 Мінських угод, а саме виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки, а також найманців з території України під наглядом ОБСЄ. А друге, це повернення України частини Криму, а саме Армянська і Красноперекопська. І третє, це не має означати, що Київ відмовляється від решти територій Криму. Пане Рефате, ви чуєте нас? Я сподіваюся, що зв'язок налагоджений. Давайте я завершу свою думку. Мені здається, що Росія не витримає і її втручання у білоруські справи можуть бути достатньо такий помітний і неприйнятний для всіх, і в тому числі проти міжнародного права спосіб. І для того, і в такій ситуації, щоб все це не завершилося черговим висловлюванням чергових турбот щодо дій Росії, мені здається, я впевнений в цьому, українська держава мала би пропонувати західним партнерам такий жорсткий комплексний план щодо примусення Росії до миру, до повернення межі міжнародного права. Але бачу, що наш уряд цим не займається. Саме, ви знаєте, такий критичний для наших західних партнерів момент, треба їх спонукати на такі жорсткі міри проти Росії. Ще одне питання, яке щодо міжнародного права. Постійно, якщо раніше ми чули про пропозиції про те, що треба подати воду в Крим, насправді питання води – це ж питання і правосуб'єктності, тому що а кому подавати там з того боку Республіка Крим, Російська Федерація, тобто як має виглядати цей договір на постачання води. Але наприклад, колишній посол України в Хорватії Олександр Левченко 12 серпня на сайті «Апострофа» опублікував колонку під назвою «Північно-Кримський канал. Прагматичний варіант». Там він пропонує обміняти кримську воду, дати воду в Крим, але за певних умов. Перше, це негайне виконання російською стороною пункту 10 Мінських угод, а саме виведення військ. А друге, це повернення України, Армянська і Красноперекопська. Ну і це, на думку пана Олександра Левченка, не означає, що Київ відмовляється від решти території Криму, вона потім буде деокупована. Оце дуже цікава пропозиція, тому що, наприклад, Армянськ-Красноперекопськ – це територія, де знаходяться заводи пана Фірташа. На думку, до речі, пана Левченка, вони самоокупні, він так це називає. Тобто там є виробництво, яке може себе окупити, а саме заводи українського олігарха. На ваш погляд, отакі пропозиції, чи не означають вони, що все ж таки перемовини від посла, від колишнього посла, чи не означають вони, що питання води в Крим, воно не зняте з порядку денного, а питання якраз звільнення саме кримських заручників, воно просто вже винесене за дужки? Я знайомий з колишнім послом України в Хорватії, я поважаю його думку.
але не приймаю будь-які пропозиції, які пов'язані з якимсь таким торгом. І проблема це не в тому, що, знаєте, нас щось не задовольнює. Просто треба перестати всім бути цинічними, коли мова йде про Крим, нашу кримсько-татарську землю, і коли мова йде про сотні і сотні тисяч кримських татар і етнічних українців, які зараз є заручниками за умови російської окупації. Що будемо робити з тими людьми, які живуть за межами Красноперекопську чи Армянську, про що говорить посол? Що будемо робити з тими, хто за ґратами? Мені здається, знаєте, треба просто взяти себе в руки, і особливо з нашими партнерами. Дивіться, я зараз просто повертаюся до Білорусі. Про що йде мова? Суть того, з чим зараз розбирається Захід, і про що просять білоруси. Вони кажуть, в нас відняли право голосу, право вибору. Будь ласка, поверніть нам наше право вибирати, обирати. Це дуже важливе право. А скажіть мені, а право жити на своїй землі, а право на свободу, а право на свободу слова, а право на те, щоб в'їжджати і виїжджати вільно додому, право людей нарешті обнятися своїми рідними. Хіба це право, воно менше, ніж право на голос? І тому нам треба змусити партнерів, щоб наші права не були предметом торгу ані за воду, ані там за повітря, ані за щось. Нам треба зробити таким чином, щоб ми говорили про звільнення цієї землі. Якщо повернутися до Білорусі, я просто хочу задати вам це питання. Те, що білоруські опозиціонери не можуть вимовити Крим український, те, що вони відвідують окуповані території і кажуть, що все не так однозначно. Завтра ці люди будуть визнані демократичними лідерами. Чи не означає це, що дискурс міжнародний все ж таки зміщується поступово. В тому числі і завдяки зусиллям Російської Федерації. Дивіться, в мене немає, як кажуть, таких сподівань на сучасну білоруську опозицію, але це не дає нам права, скажімо, прикривати очі і робити вигляд, що ми не бачимо ті катування, ті побиття людей, які зараз відбуваються саме за вказівкою Лукашенка. Я просто знаю, що білоруське суспільство має пройти свій шлях. І, можливо, заміна диктатора на інших людей, це, можливо, буде початок того шляху. Але я дійсно і говорив це вже трошки раніше в нашій з вами бесіді, будь-який розвиток подій Білорусі або залишається Лукашенко при владі, або відбудеться якимсь чином його заміна, мене не викликає жодного оптимізму для України. І тому нам треба готуватися до різних ситуацій, пов'язаних з розвитком подій в Білорусі. Чи передбачаєте ви, що розвиток подій в Білорусі і навколо Білорусі, взагалі навколо Росії, політики на пострадянському просторі, може дати шанс на те, щоб питання Криму все ж таки отримало свою важливу цю вагу, яку воно і має мати зараз для міжнародної спільноти? Я вбачаю в цьому шанс. Я вбачаю, вибачте, я зараз скажу таке, що деякі будуть вважати, що це не є таким логічним або правильним. Дуже часто погіршені ситуації ви можете знайти свій шанс. Нам треба переконати наших західних партнерів, що ситуація в Україні і відторження наших територій, війна Росії проти України – це є наслідок того, що ми не змогли об'єднатися у серпні 2008 року. І те, що сьогодні відбувається, в Білорусі, ми про Білорусь кажемо, але те, що відбувається, можна тут згадати Сирію, Лівію, з боку наслідок того, що і змогли зупинити російську агресію у 2014 році. І якщо зараз, якщо втручання Росії буде в помітний спосіб, вона, бачите, поки уникає цього, Путін розуміє, що будуть до нього якісь заходи, але Захід не готовий на жорсткі заходи. 10 секунд, пане Рефат. Я закінчую.
І тому нам треба спонукати Захід, нам треба бути локомотивом такого кардинального, рішучого відношення Заходу до Росії, до відсічі російської агресії. Дякую дуже, пане Рефате. З нами на зв'язку був Рефат Чубаров, голова Міжлісу кримськотатарського народу. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина. І на цьому я з вами прощаюся. Але перед цим пропоную вам підписатися на нашу сторіночку в Фейсбуці, а також доєднатися, читати сайт Суспільне Крим. На все добре.